Всім привіт! Це канал Brooklinen про життя українців та іноземців у Бразилії. Сьогодні ми будемо показувати актуальні ціни у супермаркетах та на основних маркетплейсах Бразилії, які є ціни на 26-й рік на продукти харчування та інші товари першої необхідності. У мене ж є подібне відео за 25-й рік, але ціни міняються. І ні для кого не секрет, що скрізь є інфляція, і також помінялися курси валют, що також вплинуло на купівельну спроможність тих, хто заробляє в онлайні, в інших країнах, не в Бразилії, живучи тут. І тому я зараз хотів би обновити цю інформацію. Ми підемо в один з супермаркетів, який є в нашому місті Парачі, і покажу там, які ціни. І потім я зайду на маркетплейс, який називається Mercado Livre. Це основний сайт, в якому шопляться бразильці. І покажу, які саме ціни там на товари, які ми там купляємо. Можливо, ще щось цікаве буде. Дякую за те, що слідкуєте за нашим каналом і підтримуєте. Ставте вподобайки і поїхали. В нашому місті є два великих супермаркети – Карлау і Реджі, а також декілька маленьких. Ми хотіли піти в Реджі, тому що минулого разу ми знімали в Карлау. Але в цьому супермаркеті Карлау також є отакі машинки. І тому Лана захотіла сюди йти. Так, Ланочка? Ну все, пішли дивитися, які ціни. Такі тут акції є. Вино 26, два напої по 16, по 2 літри, 4 літри. Рис 5 кг, 17 реалів. Купляємо арахіс 10,59. Це пів кілограма. Горох. Сочевиця. Фасоля. Різні типи. Бразильці дуже люблять фасолю, її продається дуже багато видів. Цей значок Т означає, що це генно модифіковані продукти. Така кукурудза коштує 5 реалів. Ось є імпортна, вона коштує 33 реали. Також зараз немає, але ми купуємо приблизно за 10 реалів. Інший вид кукурудзи, він генно модифікований. Ось такі оливки ми купуємо 15 реалів. Взагалі є дуже їх багато видів всяких. Такі, сякі, великі упаковки, маленькі банки. В пакетах. Це тапіока 500 грам. Ця тапіока коштує 8 реалів. Це кава, таку ми каву батькам передавали в Україну. Це резерва, це вручну відібрані зерна. Це трохи простіша кава, 32 реали. В основному бразильці використовують соєву олію, вона дешева. 7 реалів. Є за 8. Канола 20 реалів. Кукурудза 20. Кокосова олія. Соняшникова. Пів літру. Оливкова олія. Гімалайська сіль 15 реалів. Тут всякі спеції. Вони коштують недорого, але якість у них не дуже. Краще купляти в спеціалізованих магазинах спецій. Майонез. Є ось такий веганський варіант. Є звичайний. Гірчиця. Всякі соуси. Ціни на м'ясо. Ми м'ясо не їмо, але я вам зняв, щоб ви могли порівняти. В цьому відділі також продаються вугілля, дрова, сірники, всякі такі штуки. Також багато різної заморозки. Наприклад, я зніму для вас цінники. Тут різні напівфабрикати, заморожені овочі, також є спеціальні такі брикети, які додаються в напої, щоб робити холодні коктейлі. Ось різні йогурти.
Є веганські йогурти. Є навіть кефір, дивіться. Йогурт маракуя, кокосовий. Ну, чесно кажучи, тут дуже великий вибір на будь-який смак. Це масло з кешю, 25 реалів. От знову якісь напівфабрикати. Я в них не розбираюся, ми таке не їмо, але я вам покажу ціни. Це щось місцеве, бразильське. Сирні кульки, здається. Є вафлі. Це знову значок трансгенний для тих, для кого це важливо. Це для сендвічів. Ця порція їжі коштує там 22-25 реалів. Це вже готова їжа. 29 курка гриль. Торт хімозний, 40 реалів, невеличкий. Великий буде десь до 100. Тут теж різні такі вироби, дуже недорогі. Ось великий торт, бачите, 126. В основному всі торти в Бразилії плюс-мінус на один смак. Дуже солодкі і дуже хімозні. Пиво 4 реали за банку, майже пів-літра. Вода імпортна і вода бразильська. Але в основному купляють воду, якщо додому, то 20-літрові такі є великі баклажки, які на обмін можна здавати. З доставкою вони коштують 14 реалів. Якщо поїхати самостійно забрати, то це 8 реалів. Хліб у Бразилії зовсім не такої якості, як в Україні. Наші батьки нещодавно приїжджали, їм взагалі не подобався тут хліб. Ми випікаємо самостійно, без дріжджів, на заквасці. Але це треба заморочитися. А цей хліб, ну цей більш-менш непоганий, мабуть. Але все одно я відчуваю, якщо його здавити, він зараз як гармошка, отак от можна його здавити і він назад повернеться. Є дорожчі, є булочки ось такі. Є дешевший хліб, він взагалі низької якості. Також в Бразилії дуже багато падарій, тобто пекарень. І біля кожного райончику є невелика пекарня, де можна кожного дня купляти свіжий хліб. Він буде більш смачний, ніж той, що продається в супермаркетах, який може мати дуже тривалий термін зберігання і не дуже високу якість. Тут є ось такі енергетики. Тож можете подивитися, які ціни, але я не рекомендую. Для здоров'я не дуже. Такі соки, але наскільки вони хімозні, я не знаю. Ми самі робимо соки вдома. Рис і боби – це основна їжа в Бразилії, тому рис тут є дуже дешевий, від 3-4 реалів за кілограм. Тут ще різні боби, червоні, і чорні, і білі, і в крапинку, яких завгодно. І є великі упаковки. Борошно може коштувати якесь імпортне 35 реалів, місцеве навіть і 3 реали, і 4, в залежності від бренду, від якості і від того, чи це бразильський продукт, чи це імпорт. Це з рису борошно, цукор найдешевший, 3 реали чимось. Ми цукор майже не купляємо, але є отакий органічний за 12 реалів. Нам такої упаковки вистачає на півроку. Ми стараємося робити підсолоджувачі натуральні. Банани додаємо до смузі і так далі. Це на паелью, різні
види рису, бачите, з Італії, тому вони дорогі. Все, що імпортне в Бразилії, дуже дороге. Мед в Бразилії середній по якості, хороший мед скрізь, не дешевий. Найкращий, що тут є, 800 грамів, 55 реалів, але таку саму банку можна купити за 40-45 реалів, якщо знайти, десь в сусідньому селі продають фермери, з ними домовитися і купляти у них по 5-10 банок. Можна ділитися з сусідами, якось скидуватися, і тоді буде дешевше і краща якість. Ці шоколадки бразильські по 9-10 реалів, там 12. Вони дуже-дуже солодкі, якість не дуже, але є хороший шоколад. Він продається в окремих магазинах 25-30 реалів і більше. І там можна купити значно якісніший шоколад. Якщо ви хочете купити європейський шоколад, то він, бачите, коштує 42 реали. До речі, така шоколадка Ferrero Rocher, майже 30 реалів. Полонія, це значить Польща. Всякі печива, чіпси, їх просто неймовірна кількість видів. Все це дуже дешеве, але це все не корисна їжа. У Бразилії дуже часто є проблема з цінниками, стоїть товар, цінника немає. В даному випадку він є, але якщо ви не бачите цінника, то в цьому супермаркеті мені подобається, що завжди можна піднести товар, побачити, скільки він коштує. Бразильці дуже люблять морозиво, у них дуже багато видів морозива. І, звичайно, фірмове морозиво Бразилії – це асаї, амазонські знамениті ягоди. Ось тут можете побачити, скільки коштує 1,5 літри, 60 реалів, 1,1 кілограм. Це дуже-дуже смачне морозиво. Поки ми вибираємо фрукти і овочі, я буду трохи розповідати. Також, можливо, деякі лайфхаки ви знайдете для себе. Наприклад, авокадо. Авокадо в Бразилії велике, дуже красиве. Сорт Tropical – це найбільш популярний. Він зазвичай по сезону дуже дешевий. І є періоди, коли він в 2 рази дорожчим стає, але все одно значно дешевший, ніж маленькі авокадо, до яких ми всі звикли в Європі. І ці авокадо, вони тут імпортні і коштують доволі дорого. Персики, сезон приблизно в грудні, здається, плюс-мінус, і там вони коштують в 2-3 рази дешевше, так само, як і сливи, і нектарини. Ківі тут завжди привозні, і тому вони дорогі. Груші іноді бувають аргентинські по акції, в 2-3 рази дешевші, ніж зазвичай. Тут чомусь дорогі грейпфрути. Хоча, наприклад, у Мексиці грейпфрути коштують так само, як апельсини, але в Бразилії вони коштують в 3-4 рази дорожче, ніж апельсини. Я не знаю, з чим це зв'язано, якщо чесно. Папайя. Також є маленькі папаї, які коштують поштучно чомусь завжди продаються, і вони коштують по 5 реалів за штука приблизно. Дуже багато видів динь, які цілий рік продаються у Бразилії, вони доволі смачні. Також кавуни є маленькі, вони значно смачніші, ніж великі, і в них немає насіння. І ще тут дуже хороші буряки, і помідори не дуже смачні, але, в принципі, буває, що можна знайти хороші. Огірки оці великі я не рекомендую, краще купляти тоненькі, японські. Також гарбузи, в принципі, тут смачні. Не ці маленькі декоративні, але великі гарбузи, іноді вони продаються маленькими скибочками. Що ще з приводу фруктів, овочів, так в багатьох магазинах можна знайти такі фермерські куточки, де продаються органічні фрукти і овочі, запаковані окремо. Банани і взагалі багато фруктів часто продаються по акціях. Треба дивитися, іноді можна підписатися на конкретний магазин і отримувати розсилки про акції. Або в інстаграмі у них публікуються ціни, акції на тиждень. Горіхи краще купляти в інтернеті. В магазинах вони не такої класної якості. І сухофрукти також, вони просто значно дорожчі. Це також у нашому супермаркеті є такий невеличкий відділ. Щось по типу ЗОЖний відділ, але тут не все прям супер корисне, але
в більшій мірі, ніж інші відділи магазину. Тут можна знайти, наприклад, гранолу, чіа, льон, кіноа, колаген, вівсянка. Багато з цих продуктів я буду показувати, що вони значно дешевше продаються на Mercado Libre. Тут різні консерви, також веганські є і вегетаріанські. Цей відділ також має хліб кращої якості, ніж в іншому відділі. І з приводу капусти, також капусту я чомусь не показав, але вона тут також продається, коштує приблизно 5 реалів за кілограм. Також у цьому відділі можна знайти зелений чай, матчу, трав'яні чаї, комбучу, різні підсолоджувачі, такі як кленовий сироп, сироп агави і деякі олії по типу авокадові, різні спортивні харчування, протеїни, рослинні, соєві і так далі. Також ви бачите, наскільки багато різних фруктів, овочів. Полуниця також продається свіжа, вона коштує приблизно 12 реалів за малесеньку упаковку, тобто вона не дешева. І оці всі ягоди також, як правило, вони привозні або з Перу, або з інших сусідніх країн, Чилі, і тому вони коштують дорого. Іноді тут буває хороша черешня також, але це також по сезону, приблизно в листопаді і у грудні. Так, тепер покажу, що ми купили в магазині і яка була вартість. Голубіка, 2 такі упаковки, намазка, масло веганське, соус з перцем. Це називається сметанне яблуко. Дуже смачна штука. Вона доволі дорога навіть в Бразилії. Її рідко де можна купити. Ми її просто обожнюємо її. Далі гвоздика, коли холодно, зараз зима, дуже добре смоктати і після цього горло не болить. Салат, кінза, винограда кілограм, гриби. Гриби не дуже прям класні, але які були. В Бразилії взагалі з грибами не дуже. Так, це папая і банани. Доволі багато бананів, 2 великих пакети. Норі, сир веганський, 300 грамів тофу, пів кіло, здається. Апельсини, я не пишу, скільки там кілограмів, я думаю, 7 може. Це на соки, ми багато соків робимо. Далі борошно пшеничне, 2 упаковки, 3 такі упаковки арахісу по 500 грам. І це кукурудза для попкорну. Гімалайська сіль, 4 упаковки хурми, 450 грам кожна. Тапіока, це робити такі бразильські млинці. Таке борошно спеціальне, дуже класна штука. 3 пакети по 500 грамів. 5 слив, 3 кокоси великі, 2 величезні авокадо, дуже класні. Томатна паста, квасоля, 1,5 кг. Веганський сир нарізний такий, 3 кг полуниці замороженої, туалетний папір, паперові рушники, порошок пральний. Так, ну і це якісь ганчірки для кухні. Ще заморожений такий горошок, дуже смачний, 300 грамів. Отже, зараз пропоную подивитися товари, які ми купляємо на сайті Mercado Libre. І я можу продемонструвати, що вони значно дешевші, ніж в магазині, те, що я дивився. Принаймні у нашому туристичному містечку це актуально. Набагато вигідніше купляти такі речі, як крупи, горіхи, якісь солодощі, корисні, особливо якісь речі. Їх набагато краще купляти в інтернеті. Отже, бразильський горіх 83 реали за кілограм. В супермаркеті він коштує 200. Борошно цільнозернове дуже високої якості 9 реалів. Макадамія горіхи дуже рідкісні, 128 реалів за кілограм. В магазині взагалі не продаються у нас. Мікс насіння, тут йде льон, чіа, насіння соняшника та гарбуза і ціна 38 за кілограм. Кешю 75 реалів за кілограм, теж майже в 2 рази дешевше, ніж в магазині. Дуже високої якості фініки 72 реали за кілограм. Так, це дорого, але в магазині у нас такі навіть не продаються. Вівсянка 10 реалів за кілограм.
в той час як в магазині у нас продається 14-15 реалів за 400 грамів. Пластівці амаранту 36 реалів за кілограм, родзинки 26 реалів за кілограм, гречка 28 реалів за кілограм, мигдаль 89 реалів за кілограм. Так ось кілограм зеленої сочевиці 16 реалів, в магазині 13 реалів 400 грамів коштує. Далі борошно нута, взагалі така рідкісна штука. Ми вперше її купили, зараз будемо експериментувати. 12 реалів за кілограм. Літр олії кокосової коштує 73 реали, в магазині приблизно 60 реалів коштує півлітрова баночка. Тобто також дуже вигідно. 14 реалів коштує кілограм тапіоки, також це дешевше трохи, ніж в магазині. Це крута зубна паста, коштує 16 реалів. В магазині в Зожному продається така 28 реалів у нас, а в звичайних магазинах продаються зубні пасти по типу Colgate, вони не дуже хорошої якості, якщо чесно. І причому вони коштують дорожче, ніж ця паста, в якій там всього 5 інгредієнтів. Насіння льону 1 кг 23 реали. Також маленький пакетик в магазині може коштувати там на 150 грамів майже таку саму суму. Це каша пшоно, яка взагалі ніде не продається, тільки в інтернеті, 27 реалів за кілограм. Це мило дуже хорошої якості, натуральне, яке ми купляємо 6, здається, чи 5 штучок по 90 грамів, 32 реали. 10 реалів коштує кілограм нуту, 49 реалів, також дуже хорошої якості. Оці фініки, не такі класні, як ті, що за 70, але все одно хороші. Червона сочевиця 19 реалів за кілограм. Майже ніде не продається чомусь тут в таких магазинах, або в зожних магазинах, але там ціна буде в 2 рази дорожча, як мінімум. Також дуже рідкісна штука – це борошно жита, 19 реалів за кілограм. Масло какао 97 реалів за кілограм. Це можна самостійно робити шоколад. Насіння чія, робити чия-пудінги або смузі різні. Дуже хороша штучка. 20 реалів за 1 кілограм. В магазині коштує малесенький пакетик 15-20 реалів. Мікс кіноа різних кольорів, дуже красива така гарна каша і смачна, 34 реали за кілограм. Амарант, також це дуже корисна каша, коштує 38 реалів за кілограм. Отже, якщо підсумувати, я показав вам, якими є актуальні ціни на продукти харчування у місті Парачі на липень 2026 року. І порівняв їх з деякими цінами, що є на сайті Mercado Libre. Звісно, не всі товари зручно купляти в інтернеті, але ви самі бачите, що багато позицій є набагато більш дешевими саме на Mercado Libre порівняно з традиційним супермаркетом. Думаю, що для багатьох людей, які збираються їхати в Бразилію, така інформація буде корисною, тому що в бюджеті кожної родини, мабуть, продукти харчування грають важливу роль, і тільки якщо ви не супербагаті люди, то, мабуть, вам це буде все-таки цікаво приблизно оцінити, скільки ви можете витрачати на їжу. І порівнявши з цінами того місця, де ви проживаєте, ви зможете приблизно уявити собі, яка може бути сума ваших розходів на продукти харчування. І сподіваюся, що це було корисно і цікаво для багатьох. І ставте свої вподобайки, якщо вам подобається мій канал, цей контент, буду старатися знімати щось для вас цікавеньке. На жаль, останнім часом менше часу приділяю цьому каналу, тому що він, в принципі, у мене як хобі, і роботи дуже багато, і просто не встигаю сюди заходити, так? Але, все одно стараюся для вас записувати контент, бо розумію, що це дуже важливо для тих людей, які вперше їдуть до Бразилії, і це дуже далека країна, і важливо отримати інформацію з перших рук. Як і раніше, чекаємо поки що на оновлення інформації з приводу нашої заявки на натуралізацію. Це займає деякий час, ми також багато працюємо. Зараз не сезон, в Парачі зима, і ми також потихеньку шукаємо житло, нічого поки що нам не попадається таке, те, що нам подобається. І житла тут не дуже багато, це курортне невеличке містечко, і знайти щось доволі важко навіть в несезон. Але я думаю, що нам пощастить, і дякую вам за перегляди, бажаю чудового дня, вечора, ночі. На все добре.
Щасливо, па-па.